З 1 вересня зростуть ціни на пальне. Верховна Рада сьогодні своїм рішенням збільшила акцизи. Відповідне рішення підтримав 231 депутат. Документ набуде чинності у перший день осені, а відтак, за попередніми підрахунками експертів, вже цього року бензин на українських АЗС може здорожчати на 1,5 гривні. За літр дизель на майже 2 гривні і найбільше подорожчує автогаз. На майже 6 гривень за літр. Далі ставки зростатимуть щороку і вийдуть на мінімальний рівень ЄС у 2028 році, сказано в законопроєкті. Додаткові кошти від податку спрямовуватимуть на потреби армії. І зараз з нами на зв'язку Ольга Василевська-Смаглюк, народна депутатка, член Комітету Верховної Ради України з питань фінансової, податкової та митної політики, фракція «Слуга народу». Пані Олю, я вас вітаю в нашому ефірі. Добрий вечір, студія. Отже, Рада ухвалила збільшення акцизів на пальне. Що далі? Коли очікувати збільшення цін? Як вважаєте? Як ви знаєте, уряд планував підвищувати акцизи на пальне ще з 1 липня цього року, але ми відтягували цей процес як могли. Далі вже не можемо. З 1 вересня дійсно ціни на АЗС зростуть, так як ви сказали. Єдине, що хочу зауважити, що вчора міністр фінансів Марченко був присутній на нашій фракції, де ми якраз і обговорювали, чи можна обійтися без таких заходів. Він сказав, що не можна, і ось чому. Це планове підвищення. Ціни зростатимуть поступово аж до 2028 року. Для того, щоб привести їх до тих розмірів акцизів, які зараз діють на території Європейського Союзу. Я розумію перестороги населення, і підвищувати податки, акцизи неприємно, і жоден політик не займався би цим, якби тільки мав таку можливість. Але наша фінансова ситуація і проблема з утриманням армії, я нагадаю, до кінця року не вистачає 500 мільярдів, 200 мільйонів саме на утримання нашого війська, не дозволяють нам утриматися, на жаль, від таких кроків. Як би опозиція не кричала, що ми можемо без цього обійтися, але, на жаль, ніхто нічого іншого, альтернатив ніяких не пропонує. Тому дійсно планове підвищення, унормовуємо наші ціни на АЗС з тими, які є в Європі. Хотілося б ще унормувати пенсії, зарплати, але, до речі, вони також індексуються. І індексуються двічі на рік. Досить суттєво було цього року, але, звісно, недостатньо для того, щоб задовольнити населення. Збільшення до 2028 року буде поступовим. А це збільшення хто буде регулювати? Самі трейдери, які продають пальне? Насправді є директива Європейського Союзу, де встановлені певні ставки на різні види палива. На скраплений газ, на дизель, на бензин. І ці ставки в Євросоюзі однакові. Оскільки ми рухаємося до вступу до Євросоюзу, ми зобов'язані унормувати наші акцизи до тих, які діють у Євросоюзі. Але зробимо це не цього року одразу, так само, як і в Європі, а буде це поступове підвищення протягом наступних 3,5 років. Ну, тут найголовніше питання. Як це позначиться на надходженнях у державний бюджет? І наскільки вагомим буде поповнення? До кінця року держава очікує близько 600 мільйонів гривень. Поповнити державний бюджет за акцизи на паливо. Трошки менше, і ми будемо це розглядати, питання отримає держава через підвищення акцизів на тютюнові вироби. Це також очікує населення. Але згодом, в наступних роках, звісно, державний бюджет поповниться найбільше. І 99% з цих надходжень під час дії воєнного стану буде направлено у наше військо. Тому те, що сьогодні говорила опозиція, що постраждають військові якраз не постраждають. Звісно, постраждають аграрії, автоперевізники і звичайні люди, які користуються автотранспортом, тому що не суттєво, але здорожчують і квитки на транспорт, і здорожчує, власне, проїзд. Але іншої міри, яка би могла убезпечити від цього здорожчання, наразі немає. Напередодні відключень світла люди і бізнес закуповують генератори, намагаються якимось чином перекрити дефіцит електроенергії.
Але ніяким чином, окрім підвищення цих акцизів, ми не можемо уникнути, оскільки це євродиректива, яка зобов'язує нас це зробити. Ми всі наші законодавчі акти зараз в Україні імплементуємо згідно європейських норм. Чи потягне за собою підвищення акцизів на пальне, чи потягне за собою підвищення цін на продукти, наприклад? Так, потягне, не суттєво, але буде. Можливо, скорочення інфляції, яке також ми очікуємо, компенсує це здорожчання, тому що деякі продукти в нас дешевшають. Тому, можливо, це підвищення компенсує якимось чином ці проблеми, які очікують населення. Що стосується інших податків, то вони, на жаль, також будуть підвищені. Вже сьогодні уряд надав на розгляд Верховної Ради інші законодавчі ініціативи, які підвищують податки. Погані новини ніхто не хоче розповідати, але війна – це дуже дороге в лапках задоволення. І нам доведеться за неї платити. У нас захищені видатки повністю в державному бюджеті перекриті. І за рахунок наших міжнародних партнерів, донорів, ми можемо платити пенсії вчасно, платити зарплати вчасно. Ми можемо впроваджувати програму її відновлення для тих, хто має зруйноване майно. Але ми не можемо за рахунок міжнародних партнерів фінансувати нашу армію, наше військо. Це повністю лягає на українців. І, звісно, хотілося б обійтися тільки донатами, але це є неможливим. Тому що вже з осені, якщо ми не будемо підвищувати податки, ми не зможемо платити утримання військового, тобто його зарплату. От це основна проблема зараз, яка стоїть перед урядом, яку уряд просить Верховну Раду вирішити шляхом ухвалення відповідних законопроєктів про підвищення податків. А скажіть, будь ласка, де ще будуть підвищуватися податки і акцизи найближчим часом? Так, ми зараз розглядаємо той документ, який нам надійшов від уряду, і зараз я не можу сказати, тому що ми, це ж предмет дискусії. Щось ми погодимось підвищувати, щось ні, щось десь знайдемо якусь компенсацію. Загалом ми дуже сильно розраховуємо на арештовані активи росіян, які надійдуть в Україну. Це також дозволить нам не підвищувати податки ще більш суттєво. Але з тих податків, які будуть підвищені, наприклад, може бути впроваджений податок на солодку воду газовану. Ми про це вчора говорили на нашому комітеті з питань фінансів, податкової і митної політики. Ця ініціатива впроваджена в багатьох країнах світу. Через вживання солодкої газованої води люди страждають на діабет, ожиріння, інші хвороби. І ми можемо собі дозволити зробити солодку газовану воду на 4 гривні дорожче. Тому вчора було ухвалено у нас на комітеті ця законодавча ініціатива. Я думаю, що вона буде впроваджена до нового року також. Окрім податків, ще може бути трошки збільшено військовий збір для деяких видів ФОПів. Для тих, хто торгує золотом, військовий збір може бути збільшений до 30% навіть. От. І ще також розглядається зменшення отримання міжнародних закордонних відправлень до 45 євро без сплати ПДВ. Зараз можна отримувати посилки з-за кордону вартістю менше 150 євро без сплати митних платежів. Можливо, цей розрив буде скорочений. Пані Оля, і наостанок, розкажіть, будь ласка, сьогодні Кабмін схвалив законопроєкт про зміни у держбюджет на 2024 рік. Тепер слово за народними депутатами. Що думаєте щодо цього законопроєкту? Які головні положення там будуть змінені? Ви маєте на увазі той законопроєкт, де уряд може реструктуризувати борд? Так, так. Це проблема Укравтодору, який зараз називається агентством відновлення, який в попередні роки акумулював 700 мільйонів доларів кредитів, і який є, власне, державним боргом. Для того, щоб не платити перший транш цього кредиту у розмірі 34 мільйони доларів уже у серпні, Кабмін ініціював в тому законопроекті, який ми сьогодні ухвалили, можливість реструктуризувати цей борг
і не платити його зараз. Це повністю погоджена ініціатива з Міжнародним валютним фондом. Таке вже робилося в 2015 році. Це робиться для того, щоб запобігти розхитуванню стійкості нашого бюджету. Для того, щоб підтримати наш бюджет, ми сьогодні дозволили Кабінету міністрів реструктуризувати деякі зовнішні державні борги. Дякую вам дуже, пані Ольга, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Дякую. Я нагадаю, це була Ольга Василевська-Смаглюк, народна депутатка, член Комітету Верховної Ради з питань фінансової, податкової та митної політики.